Друзі, привіт! Пропонуємо вам лот столових приборів у подарунковій упаковці. У лоті два набори, 16 одиниць, 4 предмети. В упаковці 4 столових ложки, 4 виделки, 4 ножі та 4 чайних ложки. Склад нержавіюча сталь та пластик. Замовити лот ви зможете у наших менеджерів. Детальна інформація біля відео. Всім дякую за увагу!